Листаю день у розділі пародій. Дешева пісня лине звідусі. Змагання і сенсація, і мода, як остаточна і єдина ціль. Там кожен має і свободу, і право на божевілля, цирк і епатаж, щоб в темі бути і почути браво, в своїй Сахарі бачити міраж. Візьму кредит, бо в Лексус хочу сісти. Лечу в безодню, аж тріщить канат. Порадьте, люди, що таке залізти, щоб ви в мені помітили талант. Я песика придбаю за мільйони, спотворю тіло, нанесу тату, чи в губи, накачавши силікону, розкажу вам про істинну красу. А були ж люди, про любов писали, в глибоких душах висота небес. На почуття томів не вистачало, а нині все вмістилось в СМС. До популярності людина рветься. Ми задрімали, снився героїзм. Здається, нам пересадили серце, у вени накачавши егоїзм. Зерно завжди ховається в полові, чи ми то пересіємо в голові? Бо поруч є і сироти, і вдови, і онкохворі діти, і нагі. І можна трохи виділитись в тому, що в світі, де панує біль і зло, поміж людей піти і по-простому любов понести, і людське тепло. І стати не руїною, а храмом, де музика, а не фальшивий звук. Господь працює нашими руками. Він на землі не має інших.